виконуючи історичне рішення 16-го з'їзду КПБУ, трудящі радянської України розгорнули боротьбу за високі темпи житлового будівництва. Для будівництва потрібна тегла, яка є основним будівельним матеріалом для стін. Піднести виробництво тегли та інших виробів будівельної кераміки до рівня сучасної техніки – важливіша державна справа. Одним з основних способів виробництва тегли є метод напівсухого пресування. Київський завод напівсухого пресування тегли. Процес виробництва тегли починається в кар'єрі. Гідромонітором змивається шар ґрунту, під яким залягає глина, що йде для виробництва тегли. Метод напівсухого пресування дозволяє цілком механізувати технологічний процес виробництва, підвищити якість продукції. Транспортером глина подається до сушильного барабана. Просушена глина здрібнюється і подається на сито. Тут просушений порошок глини зволожується до 11-12% і перемішується. Глиняний порошок надходить далі до бункера преса. Спресований сирець іде у випал. Розвиток виробництва тегли методом напівсухого пресування затримувався із-за недосконалості основного технологічного агрегата – преса. Закордонне пресобудування було неспроможне дати конструкції преса високої продуктивності, який одночасно давав би добру якість і широкий асортимент виробів. Ось прес американської системи Boyd. Його продуктивність лише 2400 цеглин за годину. Продукція низької якості. Цегла крихка. По конвейеру цього преса йде дуже мало цеглин. Продуктивність преса німецької системи Spengler ще нижча. Перед нами прес, створений радянським інженером Олександром Олександровичем Мелія і виготовлений на радянських машинобудівних заводах. Його продуктивність 7200 цеглин за годину. Три рази більше, ніж дають найпродуктивніші закордонні преси. Закордонні преси можуть дати до 10 мільйонів цеглин за рік. Нова радянська машина дає 30 мільйонів. Ось потік цегли з нового преса системи інженера Мелія. Головна перевага радянського преса – висока якість відформованої на ньому цегли. Цегла має чіткі ребра, рівні грані, високу міцність. Новий прес відрізняється від існуючих машин також і тим, що на ньому можна пресувати дуже широкий асортимент архітектурно-будівельних виробів. За один оборот прес може дати 12 різних видів виробів. Інженер Олександр Олександрович Мелія разом зі своїми співробітниками оглядає денну продукцію преса. На конвеєрі облегшена п'ятистінна цегла в конструкції товариша Мелія. Вага цієї цегли на 27% менша, ніж звичайної будівельної цегли. Це зменшує витрати сировини, палива, заощаджує транспорт. Стіни з такої цегли краще зберігають тепло будови. Лабораторні випробування випаленої цегли, виготовленої на новій машині, показують її високу міцність. На новому пресі можна виготовити також цеглини з наскрізними пустотами. Промисловим шляхом на новому пресі вперше у техніці випускається лицювальна цегла з рельєфним орнаментом конструкції інженера Мелія. Щоб одержати орнамент, до штемпеля прикріплюється лише відповідно гравірована плитка. Вартість виготовлення цегли при цьому не збільшується. Одержувані масовим виробництвом, цінові вироби високохудожні і різноманітні.
Вони можуть створити новий архітектурний стиль оформлення фасадів та інтер'єрів, усуваючи трудомісткі процеси штукатурних робіт, відкриваючи широкі перспективи для радянської архітектури. Облицьовані такими виробами будови віками зберігатимуть свою красоту. Значення нового радянського преса не вичерпується застосуванням його в галузі будівельних матеріалів. Він може бути використаний у виробництві вогнетривів, для брикетування бурого вугілля і торфу, у виробництві пластмас. Прес системи Мелія – видатний винахід радянського інженера, що дозволяє незмірно збільшити випуск і підвищити якість будівельних матеріалів. За створення нового за конструкцією потужного високопродуктивного преса інженерові Олександру Олександровичу Мелія присвоєно звання лауреата Сталінської премії.